9:40 ранку до під'їзду одного з будинків на вулиці Свобода під'їхав автомобіль, з якого вийшла бригада медиків паліативної допомоги. Вони приїхали до Лідії Іванівни Торби. Ми оглянули її, подивилися пролежні, подивилися, в якому стані в'язала з нас трохи схудлими. І зараз спробуємо похарчуватися. Лідію Іванівну доглядає її 84-річний чоловік Петро. Каже, помити і переодягнути дружину йому допомагають працівники соціальної служби. Все інше мусить робити сам. Її доглядає чоловік, якого теж проблеми з серцем дуже великі. Але вимушено він мусить доглядати її, і йому, на жаль, допомоги родина не може надати. Йому потрібна допомога, їй потрібна. Цілодобовий нагляд, нагляд, сестринський нагляд. Тому ми зараз працюємо над створенням хоспісу. Бригада виїзної паліативної допомоги працює з людьми, котрі не можуть самостійно себе обходити, чи цього не можуть робити їхні родичі. Виїжджають до них в залежності від потреби, раз на день чи раз на тиждень, розповідає соціальний працівник виїзної бригади паліативної допомоги Григорій Ратушняк. Люди в нас, які попадають на облік, малозабезпечені люди. І в них немає фінансування для того, щоб себе утримувати. І немає коштів, щоб затрати на лікування також. Тому і потребуємо наше місто хоспісу. Деякі медикаменти ми отримуємо від нашої поліклініки. І надаються ці послуги, крапельниці, уколи, всі абсолютно безкоштовно. А, наприклад, вже памперси – це вже питання вже друге. Ми вже шукаємо меценатів, спонсорів і благодійників. Для створення хоспісу в Хмельницькому виділили приміщення, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Розміститься воно в приміщенні протитуберкульозного диспансеру. Передбачають, що має бути в такому закладі. І не все в нас ще готово. Ми мали би туди поставити функціональні ліжка, ми маємо зробити санітарні вузли з умовами доступності, тобто, щоб людина на візочку могла чи сама заїхати, чи її могли завезти. Приміщення нове, територія чудова, місце розташування чудово, сполучення з центром міста ідеальне. В складі міського протитуберкульозного диспансеру знаходився денний стаціонар на 35 ліжок. Потреба в ньому відпала, він не завантажений. Тому ці приміщення при маленькій реконструкції можуть відповідати вимогам палатам хоспісу. Необхідно зробити косметичний ремонт і палати шестимісні пристосувати їх при перебуванні 2-3 хворих. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.